не мовчить про ситуацію у Бахмуті. І командувач сухопутними військами Олександр Сирський, він показав, як працюють в контексті вибивання тилів противника воїни 45-ї артбригади та 57-ї мотопіхотної бригади. Вони знищили цілий склад боєкомплектів та ворожий міномет «Васильок». Тепер вже мінус один ворожий ствол і мінус сотні боєприпасів рашистів, які могли б полетіти в напрямку наших позицій, тепер не полетять.